По-перше, хочу сказати дякую свідомим громадянам міста Золочів, Золочівщини за допомогу в армії. Я служу 184-й навчальний центр ВЧВ-4264 при Академії сухопутних військ міста Львів. Навчаємо призваних по мобілізації. Термін у нас 15 суток і потім їх відправляємо в регіони бойових дій. Ще раз хочу подякувати за допомогу. Дуже вона суттєва. Ну і вирішує велику роль. Все, дякую за увагу.